Значить, акція проходить в зв'язку з тим, що з 1 січня цього року керівники нашого уряду, держави підняли там структури, де підняли ціни на електроенергію, тарифи на газ, на, в Полтаві конкретно на воду. В зв'язку з цим піднялись, різко піднялись ціни на продукти харчування в магазинах. Люди, які знаходяться на межі виживання, найбідніші в Україні, це зробило уряди наші до цього і зараз вони, їм неможливо вже виживати. І терпіння далі немає. Ми провели ряд заходів, вже це було на початку у січні, потім у лютому. І ці акції продовжуються. Ми перекривали дороги, ви знаєте. І ці акції продовжуються. Мета наших цих заходів – привернути увагу наших керманичів до цих питань, до жебрацького існування людей, до їх безправ'я, що їх ніхто не слухає, влада ніяк не реагує. І ми звертаємось до уряду, до президента, до кабінету міністрів, щоб вони все-таки робили, слугували для людей, а не закривавши в своєму кабінеті, там набивали свої кармани грошми, встановлюючи за рахунок народу свої 100-тисячні зарплати або багатотисячні, а деякі мільйони, ви знаєте, на газі, так без основи. А люди існують в жебрацькому стані. От таке, оце наші такі заходи, ми намагаємося прислухатись до них.